Чиновників під посиленою охороною на в'їздах до міста перевіряють машини та водіїв. Більше правоохоронців на вокзалах та в аеропортах. На посилений режим несення служби поліцейські перейшли із 31 жовтня через погіршення криміногенної ситуації у столиці. Перекрити сьогодні також урядовий квартал. Нині сторіччя жовтневої революції. Могли бути акції комуністів. Проте із самого ранку у середмісті столиці було спокійно. 7 листопада було вихідним днем в Україні ще 16 років тому. Та нині в центрі Києва жодних згадок про річницю жовтневого перевороту. Майданом Незалежності люди поспішають у своїх справах. Порожньо і на Бесарабській площі, де раніше стояв пам'ятник очільнику більшовицької хунти Володимиру Леніну. Нині на постаменті національні знамена та пам'ятна дошка на честь загиблих героїв. Проукраїнський активіст Валерій чекає на комуністів тут ще від учора, та схоже марно. Я усю ніч тут вартував, бо була інформація, що можуть наругу вчинити над цим пам'ятником. Червоних не бачили ви тут, а? Поки що ні, хоча, ну, зазвичай вони трохи пізніше збираються. Після Революції Гідності комуністична ідеологія заборонена в Україні. Раніше нащадки вождів червоного терору збиралися на свій мітинг 7 листопада біля метро «Арсенальна». Та нині і тут жодної людини з червоними знаменами. Не надходила й до київської мерії жодна заявка щодо масових зібрань від партії лівої ідеології. Щоправда, поліція перекрила рух урядовим кварталом. Однак зовсім з іншої причини. Центр Києва паралізовано. Не знаю, комуністи чи прийдуть, чи не прийдуть. Комуністів я не чекаю. Зараз я займаюся своєю роботою. Державні заходи, на жаль, тимчасово рух Погрушевського перекритий. Ускладнення і на в'їзді до Києва. З усіх боків стоять кілометрові затори. Усе через поліцейські перевірки, які запровадили тиждень тому через небезпеку терактів. Дивляться багажник, салон, перевіряє документи. Ну, а що можна сказати? Це ж ненормально. Це через площу Шевченка таке саме буде. Там ще їх гірше буде. Об'їхати нереально. Задовбали. Де ці полоси? Що це таке? Ну, це дуже ускладнює рух, реально. Ну, тобто я запізнююсь на роботу, бо далі буде ще цікавіше. Найбільше скупчення транспорту тут з 8 до 10, якраз коли люди їдуть на роботу чи дітей в школу везуть. Щоправда, перевіряють не всіх, а вибірково. Викликає, скажімо так, підозру. Ті автомобілі, які при візуальному огляді не можна продивитися. Воно видно, як водій себе веде правильно. Тобто, або він пришвидшується, або він взагалі там починає якось незрозуміло рухатися. Водії уже вирахували, що тягнутися доведеться щонайменше 20 хвилин, а то й півгодини. Тому з домівок виїжджають набагато раніше. Тим часом поліцейські розповідають, таке патрулювання виправдане, адже щодня виявляють зброю чи інші заборонені предмети. Запровадили посилені заходи безпеки тиждень тому на невизначений термін. Тарас Кренюк, Петро Кузик, Роман Щербаков та Ростислав Чомко. Факти ICTV.